У Турецьку, що неподалік окупованої Горлівки, ремонтники продовжують лагодити водогін, який розтрощили російські окупанти. Працюють під прикриттям військових, адже обстріли тут не вщухають ні на день. Геннадій Вівденко розкаже більше. Під Горлівкою зараз найнеспокійніше. Кілька разів за добу бойовики обстрілювали наші позиції зі стрілецької зброї. Найбільше небезпечно у районі селища Зайцеве. Були мінометні обстріли, около 40 перельотів БМП-1. Ну от уже два дні практично тихо. Більше очікувані дії – це дії якихось штурмових малих груп, диверсійних груп. Ну і, відповідно, мінометні артилерійські обстріли наших позицій. Зі зміною погоди на більш прохолодно окупанти припинили запалювати степ. Вочевидь, противник змінив свою тактику. Були постійні обстріли запальними снарядами у серпні, тепер провокації в основному зі стрілецької зброї. І при тому Україна продовжує ремонтні роботи у сірій зоні. Російська сторона СКК дозволила три дні відновлювати турбу, перебити осколками під час боїв. Часу обмаль. Вода, грязь. Невыносимые условия. Глубина. Времени не хватает. Практически работаем времени просто на воде. Вы успеете за сегодня да. все сделать? Никогда не загадываем. Мы это вот здесь перекусываем. Там нам некогда кушать. До зими вкрай необхідно встигнути відновити повноцінне водопостачання Турецька. Вода непреривно йде, тому що глибина велика і давлення около 10 атмосфер. 10 атмосфер. Ну що, ми погнали. МЧС 8 чоловік, ремонтників 15. Група їде в район селища Південне. За мінськими домовленостями це українська територія. Щоправда, наші солдати її не займають. Несприятлива тактична ситуація. В селище повертаються місцеві мешканці з Турецька. Оцінюють дводенну роботу ремонтників. Стало поменше води, тому що було отак. А зараз їхали там, ну, так. Чуть-чуть водички. З українських позицій наші бійці прикривають роботу ремонтників у разі, якщо ворог порушить умови ремонту і відкриє вогонь. Тут є у нас позиції для прикриття, от цілий ряд позицій. Є позиція там наверху на висоті. Ми зможемо осуществити ефективний відхід. Вдень стає зрозуміло, що третього узгодженого з росіянами дня не вистачить для повноцінного ремонту. Латання пробоїн призвело до підвищення тиску. У мережі вириває інші слабкі місця. Українська сторона вимагатиме ще два дні для проведення відновлюваних робіт. Геннадій Вівденко, Вадим Ривун, Сергій Байдала. Новини телеканал «Інтер» із Донецької області.